Гарно дивитись на японку і пригадувати рідний край. Коли набігає інша хвиля і хмаркою пробігає душу, тоді я кажу: ні, цікавіше дивитися на цю гарненьку натурщицю з академії. У неї хвилюють стегна. Ні, ця, що торкається рукою до моєї ноги, в чорному, в білому капелюсі, вона сидить в профіль і іноді поглядає на мене. Її погляд я хочу затримати в своїй душі. І інша, все незнайомі, простенька і скромна, за дальшим столиком, стомлено дивиться на мене. Смутна і рідко всміхається.